Спальний вагон і безсонна ніч. Як трактор. Я не міг заснути. Чи можна врятувати свій сон у подорожі? Журналіст «Сніданку» Петро Кузик напередодні повернувся з Чернівців на нічному поїзді. Щоб у дорозі нічого не заважало, він, як завжди, купив квитки у вагоні-купе. Але купе – це ще не гарантія того, що ніч буде спокійною. На одній станції, де поїзд стоїть 20 хвилин, я прокидаюся від сильного храпу. Як то кажуть, як трактор. І така несподіванка одразу від двох сусідів по купе. То один, то інший. І таке враження складалося, що от хто кого перехропе, в кого буде сильніший храп. Це мене настільки бісило, цей храп. Я навіть намагався там грюкати дверима, якісь звуки просто голосом подавати, але воно не спрацьовувало. На вокзалі ж такі історії є в кожного другого пасажира. От дорога Віри Василівни з Одеси до Києва теж була безсонною через сусідів. Хропіли, водку пили. Зробиш зауваження, можеш получити. Жіночка каже, народними методами тут теж не врятуєшся. А як він розвернеться та цосокне так, що мало не покажеться. На Херсонському напрямку те ж саме, зізнається пані Тетяна. Ну, я цю ніч так і не спала. Просто терпимо, да і все. І винуватцям безсоння ні слова. Терпимо і їдемо далі, і мовчимо. Ну, а що зробиш, якщо людина хропить? Може, я теж хроплю, я ж теж не можу так сказати. Сомнологи ж упевнені, що спати поруч із хропуном не просто некомфортно, а ще й шкідливо. Це спить хропун. Хропонув, прокинувся, або зловив паузу, прокинувся. Цей синдром рикошета, це значить всі оточуючі сплять також так. Тут ви нічого не зробите, крім біруші в уші. Вам не вдасться заснути. І радить. Будете цокати всю ніч. Можна попросити, щоб він сидячи сів вище і склонився отако от на столик, який тут є в вагоні, склонився і отако наперед. В такому стані у пацієнта буде щелепа відвисати, менше провокацій виникнення хропіння. Якщо людина хропе давно, ніякий народний метод не допоможе.